Незаконна агітація, використання адмінресурсу та введення в оману виборців. Ці теми обговорював напередодні народний депутат Юрій Бойко. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» зустрівся з кандидатами в депутати на мажоритарних округах від цієї політсили. Зокрема, поговорили і про антикризовий план, розрахований на перші 100 днів роботи у Верховній Раді. Ми єдина сила, яка принесе в країну мир, яка принесе стабільність. Не надо нас путать и не поддаваться на провокации, когда пытаются нас стравить. Коллеги, которые здесь собрали, все наши друзья, все бойцы, которые и начали кампанию, и проводят ее активно, проводят ее по-бойцовски, они все справятся с поставленными задачами бойцов, которые отстоят интересы избирателей, доверившим им своим голосам.